Приміняє силу, так ви пан Василь з позивним Вуйко, військовослужбовець 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Розповідає, у 2014 році після Іловайської трагедії він добровольцем пішов до 79-ї аеромобільної бригади, а у 2022-му до 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Військовослужбовець виконував бойові завдання під Кремінною у Серебрянському лісі, під Білогорівкою, Соледаром, Яковлівкою та на Запорізькому напрямку. Брав участь в операції з визволення Херсонщини, де був поранений. Він щойно приїхав у відпустку додому на Закарпаття. Тож відверто розповідає про війну та роботу ТЦК. Я розумію, що я мушу цю роботу робити, бо треба на себе буде дивитися в зеркало. Говорю вам відверто. Я розумію, що є в мене сім'я, і я мушу щось для неї зробити. Це теж дуже відверто. Да? Я розумію, що якщо ми програємо цю війну, і оцей меседж я би хотів донести всім. Спрацює воно чи не спрацює. Я розумію, що якщо ми програємо цю війну, то і наша країна буде захоплена, і це може бути, вплоть до Закарпаття, то всі, хто носив піксель, вб'ють. Або закриють. Або заставлять на камеру розказати, як вони люблять Росію, одягнути на себе російську форму, і ми будемо стояти на кордоні з поляками, німцями, прибалтами і так далі. За словами бійця, у нього в сім'ї дуже шанують традиції, і племінники називають його Вуйком. Звідси у чоловіка й позивний. Я хочу сказати про мужиків. І це не обов'язково має бути. Я не звертаюся до молоді зовсім зелений. Я говорю до дядьків за 35, повні спортзали, я так трошки цікавлюся цим ділом, дивлюся, повні спортзали, прекрасно підготовлені люди, які при певних умовах могли б за 2-3 місяці отримати хороший бойовий досвід і робити роботу. Коли чоловік знаходиться в зоні бойових дій, він намагається стежити за тим, що відбувається вдома. Я недавно якраз такий дуже цікавий ролик, дуже такий динамічно людина розповідала, як вона повернеться з війни, як вона розбереться з ТЦК. Ну, знаєте, я думаю, що ми маємо завжди справу з певним ВІПСО. В кінці кінців є служби, які мають подивитися, хто це конкретно говорив. Є трошечки хлопці, ну, які не фільтрують, не аналізують інформацію, да? І не розуміють, яку роботу робить ТЦК? І саме головне, хто там цю роботу робить? Завтра цей товариш, який критикує ТЦК, може працювати в ТЦК. І йому треба буде робити свою роботу. Чоловік каже, кругом ТЦК розвелося чимало міфів. Найпоширеніший з них про те, що там працюють військовослужбовці, які не були на фронті. І це неправда, тому що в ТЦК служать люди, які воювали. Я багатьох знаю. В нашому Ужгородському ТЦК я прекрасно знаю хлопців, з якими я воював, достойні солдати, які б воювали зараз з спокійною мотивацією, без соплей, без сліз, і робили б свою роботу. Вони поранені, вони не можуть виконувати свої обов'язки, але в них є відчуття з обов'язку, і вони роблять цю роботу. Я більше скажу, я подивився, зараз спілкувався зі своїм товаришем, погостював у нього, використовуючи відпустку. Я би не зміг цю роботу робити, я вам відверто кажу. Військовослужбовець каже, зараз прийшов такий час, який називається війна, і не можна чекати, що хтось виконає нашу спільну роботу. Мені видається, що ми зараз виглядаємо як боксер невеликої ваги, який вийшов в ринг з здоровенним важковаговиком, і раптом виявилося, що ми і удар тримаємо, і інколи дуже непогано пробиваємо відповідь. І відчули, що противник десь вже втомився, і в нього є одишка, і він промахується. І я відчуваю, що якщо ми зараз не розслабимося, а протримуємося, то ми маємо шанс не просто там призупинити щось, а навіть виграти. Це моє внутрішнє переконання. Я особисто так бачу. Війна призвела до об'єднання усього суспільства, адже зараз українці мають спільну мету – здолати ворога і відбудувати країну заради великого майбутнього нашої батьківщини.